Завтра в Україні день пам'яті жертв голодоморів. Люди по всій країні запалять свічки, щоб згадати тих, хто загинув через вбивчу політику радянської тоталітарної влади. Точних оцінок, скільки саме українців померло у 20 столітті від штучного голоду, немає. Але однозначно це мільйони. Мільйони тих, хто загинув, і мільйони тих, хто не народився.